Місце, яке використовується для встановлення плевральної дренажної трубки, це п'яте міжребер'я перед серединною пахвовою лінією на стороні ураження. Зовнішні орієнтири для цієї ділянки включають рівень сосків у чоловіків, підгрудну складку у жінок або ширину руки лікаря, розміщеної в пахвовій западині пацієнта. Якщо стан пацієнта дозволяє і є час, розмістіть руку пацієнта над головою, одягніть стерильний халат і рукавички, обробіть антисептиком та накрийте стерильним полотном грудну клітку пацієнта, локально знебольте шкіру та окістя в місці введення. Зробіть скальпелем поперечний або горизонтальний розріз довжиною 2-3 см в місці введення і тупим способом розведіть підшкірну клітковину трохи вище ребра. Кінчиком великого затискача проколіть парієтальну плевру над ребром і введіть в грудну порожнину. Знімаючи затискач, розведіть кінці міжреберних м'язів і м'язів грудної стінки, щоб сформувати отвір, достатньо великий для проходження пальця лікаря в рукавичці. Пальцем проникають у грудну порожнину, щоб розділити спайки між легеневою тканиною та грудною стінкою при їх наявності, аби забезпечити легке введення плеврального дренажа. Плевральний дренаж відповідного розміру вводиться в плевральну порожнину через раніше сформований отвір і направляється дозаду вздовж внутрішньої стінки грудної клітки і до верхівки легені на глибину, поки всі дренажні отвори на трубці не опиняться всередині грудної клітки. Затискач, розміщений проксимально на трубці, допомагає встановити дренаж в грудній порожнині, а інший затискач, розміщений дистально на трубці, запобігає стіканню крові на ліжко або підлогу. Запотівання дренажної трубки з рухом повітря на видиху або дренування рідини з грудної клітки свідчать про успішне розміщення трубки у плевральній порожнині. Після того, як дренаж встановили в грудній клітині, його дистальний кінець слід під'єднати до камери збору апарату для аспірації. Плевральний дренаж надійно підшивають до шкіри, накривають оклюзійною пов'язкою і фіксують пластирем до грудної стінки. Для підтвердження положення дренажа необхідно виконати рентгенографію грудної клітки, а також контролювати стан пацієнта за допомогою пульсоксиметрії або вимірювання газів артеріальної крові.